Наскільки небезпечно їхати в окупований Крим? Ну, це громадяни України. Ви взяти це дуже добре. Так, це громадяни України, які перетинають адміністративну межу з тимчасово окупованою територією. Вочевидь, це ті люди, які їдуть або, якщо вони їдуть на територію Криму, або до своїх родичів, або їдуть також і відпочивати. Ми це знаємо, що громадяни України є такі, які їдуть відпочивати в тимчасово окупований Крим. Разом з тим, вони повинні завжди пам'ятати, що от справа Едема Бекірова, інших політв'язнів, говорить дуже яскраво про те, що Крим – це територія безправ'я, сіра зона. Будь-який громадянин України, який туди потрапляє, на жаль, наражається на небезпеку, що йому просто придумують злочин і його засудять. Якщо ми говоримо про тих, хто виїжджає з Криму на територію материкової України, так звано, то це, безумовно, громадяни України, які теж їдуть у своїх справах, і, безумовно, ті, які теж користуються певними послугами, наприклад, адміністративними. Я думаю, що ця діаграма дуже чітко показує, дійсно, наскільки два КПВВ, так, ми бачимо майже однакові цифри, Каланчак-Чонгар, є більш, скажімо так, важливими, ніж КПВВ Чаплинка, і ми бачимо, що Каланчак і Джунгар, вони завжди, в принципі, йдуть поруч. Тобто, більш-менш розподіл рівний між ними. І ми сказали, що до окупованого Криму там є люди, які мають майно, щодо майна хотілося поговорити, і які можуть підписувати документи. Так? Це, звичайно, з боку України це незаконно. Але всі ми сподіваємося, що Крим обов'язково повернеться у склад України і буде незалежний. Як бути з цими майнами, з документацією, і як будете розбиратися? Це, звичайно, велике питання, тому що це майно зареєстровано за українським законодавством, так, наприклад, до 2014 року, умовно кажучи, так, і потім дійсно громадянин України на території Криму переписує його там, чи щось з ним робить за російським законодавством. Це велике питання, тому що ви абсолютно праві, в Україні ці всі правочини визнаються нечинними. Я думаю, що над цим питанням треба працювати. І, зокрема, коли ми говоримо про стратегію деокупації чи реінтеграції, яку так чи інакше ми повинні починати напрацьовувати, ми повинні відповідати не лише на стратегічні великі речі, умовно кажучи, а й на такі речі. Що робити з майном? Що робити, я не знаю, з будовами, які були побудовані нові в Криму? Що робити з документами, які люди там отримали? Коли Україна повернеться в Крим? Це важливо. Тому, коли ми говоримо про деокупацію... А хто має цим займатися? Я думаю, що ми можемо піднімати, зокрема, це питання в межах робочої групи з питання реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тому що там ми можемо говорити і про макроречі, і про речі, які, власне, є важливими для кожного громадянина.